Атмосферний фронт приніс на північ України прохолоду і дощі. Водночас на півдні України температура може піднятися і триматися на рівні до плюс 20 градусів Цельсія, розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Якщо 20 жовтня у нас переважно плюс 2, плюс 7 градусів, особливо у північній частині України, то на півдні у цей час до плюс 20 градусів може прогріти. Тобто ось такий контраст температур, каже вона. Синоптик зауважила, що атмосферний фронт буде пролягати якраз через території північної частини України. 22 жовтня по південній частині плюс 17, плюс 23 навіть. До 21 від плюс 14 до плюс 20. 23 жовтня помірні, а в день на правобережжі місцями невеликі дощі. Температура вночі плюс 7, плюс 13. На півдні країни до 17 градусів. У західних областях від 4 до 9 тепла. В день від 14 до 19. На півдні країни до 23, у західних та північних областях від плюс 9 до плюс 15 градусів. Але таких яскравих атмосферних фронтів наступного тижня вже не очікуємо. Там буде менше опадів і відповідно по півдню може утримуватися до плюс 20. Десь так, каже Птуха. За її словами, враховуючи потепління на півдні, можна вважати, що в Україні буде ще одне бабине літо. По півдню можна вважати, що буде ще одне бабине літо. Там трохи було зниження температури, але не суттєве. Подивимося більш конкретно, які там температурні показники будуть наступного тижня після проходження атмосферного фронту. Можливо, там ще кілька днів буде доволі погоже, каже Птуха. 20 жовтня у центральних, східних, північних і західних областях очікуються дощі. Стовпчики термометрів у денний час покажуть плюс 9, плюс 11 градусів. 21 жовтня замість очікуваного снігу очікується підвищення температури до неймовірних градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.